Оформити доброчинну передплату для дітлахів краяни можуть у будь-якому відділенні «Укрпошти». Тут же можна дізнатися про перелік дитячих журналів і газет, їхню вартість, а також адреси соціальних дошкільних закладів чи шкіл-інтернатів області. Мета акції – привернути увагу суспільства до проблем дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. А також якнайбільше передплатити періодичних видань для соціальних закладів. Зробити добру справу може кожен бажаючий. Для цього необхідно завітати до будь-якого відділення поштового зв'язку області і здійснити передплату на періодичні видання дитячої або юнацької тематики. Загальна ж передплатна кампанія вже добігає кінця. Поштарі скаржаться, читати журнали і газети краяни сьогодні не дуже хочуть. Хоча в асортименті понад 2700 загальнодержавних та 65 обласних і районних видань. Читачі Хмельниччини, зокрема, найчастіше віддають перевагу загальнодержавним виданням. Вони складають в структурі передплатного тиражу порядка 67%. Також десь приблизно 20% – це обласні видання і 13% – це районні видання. В такий складний економічний час, звичайно, дуже важко здійснювати передплату на періодичні видання. Дві третини друкованих видань традиційно передплачують селяни. Віднедавна поштарі роблять ставку і на так звану відомчу передплату. Відтепер всі розпорядники і утримувачі бюджетних коштів мають змогу оформити передплату на наступний рік вже зараз, звертаючись до казначейства щодо проплати. Адже період передплатної кампанії не такий вже великий нам залишився. До закінчення передплати на загальнодержавні видання у нас залишається надзвичайно мало часу, вона триває до 16 грудня. На місцеві видання можна оформити передплату до 25 грудня цього року. Доброчинна ж передплата «Подаруй дитині радість читання» у грудні цього року не закінчується. Благодійна дитяча акція від «Укрпошти» триватиме ще понад 2 місяці – до 1 березня наступного року. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.